пряме таке світло, що прям вау-вау-вау. Коротше, сьогодні можна поспілкуватися, не те, що можна, а сьогодні треба поспілкуватися про те, що відбувається в світі бджіл станом на 10 жовтня. Тому, панове, хто не спить, а я думаю, у вас багато кого не спить, підключайтеся. Здрасті, нюхель, здрасті. От то мене бистро викупили зразу. Так що, так, як же ж то мені виставити це світло? От тако може. Воно там регулюється. Та все це. Ну, та іменно по тому, як воно буде попадати. Так, панове. Тому, дивіться, зразу, ті, хто попадає в чат, заходиш в чат, заходиш в чат, давай питання. Але саме головне, що я хотів би вам сьогодні тут, в цій прямій трансляції, сказати. Значить, ми запустили проєкт, який називається «Хочу бути бджолярем». Що входить, коротше, в цей проєкт? Значить, дивіться, все дуже просто. Значить, ті, хто буде дивитися в записі, ті, хто мене тут зараз буде слухати, коротко пояснюю. Проєкт «Хочу бути бджолярем», скажімо так, це моя ініціатива, яка має частково в найближчій перспективі створити нове ядро, нову еліту українського бджільництва. Як це буде відбуватися? В цей проєкт будуть залучатися як вже старшого віку пасічники, так і молодого віку пасічники, але вони всі будуть об'єднані одним джерелом знань, потужних знань. Вони будуть всі об'єднані одною ідеєю українського бджільництва, саме розвитком українського бджільництва, і вони всі будуть об'єднані тим, що українське бджільництво потребує знань. Якби абстрактні речі, які притаманні кожному, кожен про це якби переживає, кожному пасічнику це близько. Основні цілі, які туди будуть покладені, вони вирішаться на першому безкоштовному, цілком безкоштовному, і все, що буде відбуватися в рамках «Хочу бути бджолярем», буде безкоштовне, окрім одного. Коли люди будуть вступати в університет на навчання, то чи будуть вони вчитися на державному, чи попадуть вони на платне, все буде залежати від того, наскільки вони круто будуть здавати екзамени. Ну, типу, на це ми попливати не можемо, ну, ніяк. Тому що там треба не знання ж по бджільництву, там треба знання по математиці, якісь українські мові трошки, там якісь історії, біології, хімії, там і так далі. Тому треба буде попрацювати. Так що це буде така ініціатива, хочу, коротше, бути бджолярем. Потім, я надіюсь, ця ініціатива допоможе вирішити питання продажів меду раз і назавжди. Яким чином? Дуже просто буде вирішитися це питання. В моїй концепції, в моєму розумінні, експорт – це хорошо, але потрібно нарощувати попит на споживання продукції бджільництва. Всі думають, що це неможливо, а я вже своїм прикладом демонструю, наскільки це може бути можливо і наскільки це може бути ефективно, якщо над цим працювати. Значить, вже ті люди, які дивляться мої соціальні мережі, вони вже активно почали або пробувати, або вже споживати каву з медом. А далі, коли вони почнуть це робити регулярно, це питання просто часу. Це просто питання часу. От і все. Тому що так само, коли ви вперше попробували каву, просто каву, вона вам була гіркою і несмачною. Тобто ви не розуміли фішки взагалі пити кави. От точно так само відбувається і кава з медом. Ніхто не розуміє, чому мед потрібно додати в каву. Але насправді з цього можна зробити цілі ритуали, цілі філософії, щоб вживати каву з медом. Це дуже потужна річ, яку ми повинні запускати, імплементувати в українське суспільство. Насправді це потужного рівня проект. Просто потрібно проникнутися. В рамках Beekeeper of Ukraine ми будемо робити один із заходів, який буде спрямований на цю всю популяризацію. Він буде імплементований в українське суспільство найближчим часом, і це не перебільшення, а саме в українське суспільство. І тому що плани глобальні, масштабні, але вони збудуться тільки за одної умови. Якщо я здам нормально і магістерську свою роботу, захищу диплом магістра, тоді все піде по накатанні. Коротше, будемо з цим працювати. Дивіться, ті, хто мене слухає, тут бачу, трошки сидить людей, давайте задавайте якісь питання по цьому проєкту. Можливо, хтось із вас, тих, хто слухає, зареєструвався навіть. А хто не зареєструвався, посилання в описі під цим відео, реєструйтесь.
Да, і, ну, а якщо в описі під цим відео немає, то та ні, має бути. А може і немає в описі під цим відео, то просто заходьте, заходьте, хочу бути бджолярем, знаходьте під іншими успіхів на захисті, дякую. Заходьте в моєму тіктоці, є там точно посилання є в тіктоці моєму. І, можливо, ви хочете це, тут в Ютубі, вверху в шапці мого профілю є значить, посилання на мої соціальні мережі. Напишіть мені, що ви хочете туди, або в моєму телеграм-каналі. До речі, в моєму телеграм-каналі є посилання на «Хочу бути бджолярем». Да, думаю, теж воно є. Там воно 100% є. І де під деякими відео в Ютубі є, але не під всіма, тому що це якби набрати людей – це короткострокова перспектива, а не довгострокова. Значить, тому на сьогоднішній день там зареєструвалося, зараз я вам скажу точну цифру, скільки. На сьогоднішній день я хочу бути бджолярем, що свідчить про те, що цей проект нам вдасться, а він 100% вдасться. Зараз я подивлюся, де це хочу бути бджолярем. Так, відкриваю чат, дивлюся і вам покажу, скільки зареєструвалося людей. Значить, не хочу бути бджолярем, на зарішню хвилину зареєструвалося 72 людини. От тут, вверху там такий чорний кружечок, 72 людини зареєструвалося в Google формах. Не хочу бути бджолярем, 72 людини. Потужний результат, як на мене, за 2 дня. Даже дуже потужний результат за 2 дні, тому що за перший день зареєструвалося там щось в районі 25 чоловік. А це... Третій день закінчується, да, то є неповний, бо тому що я вважаю 2 дні, то вчора і сьогодні, бо позавчора я його тільки закинув ввечері. Тому якби 72 людини, я планую, що там буде більше 100 чоловік, ми їх збираємо і хочу бути бджолярем, будемо проводити перший такий цілком безкоштовний онлайн-семінар, семінар, як це правильно назвати, я навіть не знаю. Коротше, збираємо і будемо спілкуватись, тому що українське бджільництво потребує дуже радикальних змін, і їх потрібно впроваджувати якимось чином. А яким чином це робити на сьогоднішній день? Старші люди не розуміють, як цього робити. А реально 90% українського бджільництва – це старше покоління, і вони не розуміють, як це робити. Ну, є ми, будемо працювати. Тому, панове, максимально прошу вас підтримки. Це, до речі, ця ідея народилася прямо в одному зі стрімів, коли я з вами стрімив, і хтось мене запитався, вітаю смерть ворогам, да, так і є, вас теж вітаю. В одному зі стрімів народилася ідея, коли я з вами тут сидів, говорив, то хтось там почав питатися за те, як попасти на бджільництво, як навчатись, тому що побачили фільм про кафедру бджільництва. І от я в той же ж вечір подумав, як це можна зробити, на наступний день договорився з керівництвом факультету, точніше кафедри, перепрошую, з керівництвом факультету, я нічого не узгоджував, з керівництвом кафедри. І ми от взяли і ввечері, коротше, взяли і це зробили. Тобто за один день буквально ми цей проєкт запустили до роботи. Так що я думаю, що він дасть свої результати. Основна ціль, повторюється, сформувати нове ядро, да, нове покоління українського бджільництва, яке буде вирішувати, не створювати вигляд, що вирішує, а вирішувати питання і проблеми українського бджільництва. Хто трошки розумніший, хто трошки хоче більше, то вони будуть потрапляти, такі люди, десь на пасіки, десь вони будуть потрапляти за кордон на пасіки, десь вони будуть потрапляти в світ і піднімати український прапор на різних фестивалях, ярмарках, конференціях, з'їздах бджолярів у всьому світі. Хто хоче осідлого способу життя, там, у нього велика пасіка, немає можливості, будуть працювати безпосередньо в Україні, будуть працювати на зміцнення саме, скажімо так, позиції українського пасічника як в парламенті, так і в уряді, так і в різних спілках і так далі. Тому проект буде масштабний, однозначно. Він зародився з такого ж самого стріму, і я думаю, що в нас це вийде зробити. Тому хочу бути бджолярем, хто не зареєструвався. Це цілком безкоштовна ініціатива. Далі ви собі оберете шлях. Тобто ви можете працювати як науковцем і в майбутньому стати науковцем. До речі, не важливо, скільки вам років, абсолютно не важливо. Просто от якщо у вас є якісь вже цікаві напрацювання, да, то ви можете прийти, стати магістром,
Да, там півтора роки навчання, це ні про що, панове. Півтора роки проживається, як один вчих. Тому ви можете прийти, стати магістром і поставити ваш досвід. Якщо у вас є якісь цікаві там погляди на працювання, ще щось, ставите досвід, по цьому захищаєте магістерську, да, і ваша робота буде вже на слуху. Вашу роботу можна кудись показувати, хтось її буде бачити там і так далі. Тобто буде цікаво. А якщо ви захочете, щоб ми це все показали взагалі ще десь, да, тобто цю роботу, наприклад, приходите до мене і кажете, Назаров, у мене оця робота, от я хочу, щоб її там про неї знали всі. І ми тоді робимо по вашій роботі якесь відео цікаве, да, тобто інформаційну складову я повністю забезпечу. І ми по тій роботі складаємо якесь. Робимо якесь відео, презентацію тої роботи, і ви стаєте відомі, ну, як мінімум, на аудиторію українського бджільництва, тому що на закордон поки що я ще поки що я ще не вийшов. Але ви зможете це все ярко поширювати, круто, і ця наука, вона буде цікава. От така наука, як я показав в фільмі про бджільництво, що от про кафедру, верніше, що от можна прийти. І щось зробити. От можна от так на кафе, на парі сидіти, слухати в музеї бджільництва. Не десь, а в музеї бджільництва, тому що це все під руками, і це все прямо на літу. Тобто і так, і так, і так далі. Тому, панове, це дуже, знову ж таки, потужно. У мене є питання: можна створити фільм про підсадку маток та нарощення сімей навесні? Я любитель, пасічник і дуже хочу стати пасічником. Дякую. У мене всього 10 сімей, хочу розширити. Дивіться, холодок. Насправді такі фільми вони будуть створюватися. Я їх регулярно буду створювати на своєму каналі, тому що ми перші, хто взагалі створив фільм про бджільництво і про українське бджільництво українською мовою. Ну, типу, були там фільми, якісь там тревел-блоги, там ще щось. Ну, вони не були деталізовані там, от в такому плані, як ми зробили про кафедру бджільництва. Тобто суто вузькоспеціалізований фільм. Да, який корисний виключно для людей, які хочуть бути бджолярами, або які вже є бджолярами і хочуть підвищити свій рівень кваліфікації. Тобто, от таких відео, точніше, таких фільмів до нас ще ніхто не робив. Ми перші. І знаєте, що я вам скажу? Я переконаний, що ми вже показали людям своїм прикладом, що це можна робити і потрібно робити. І в найближчих пару років в Україні появиться дуже багато україномовних фільмів про бджільництво. І вже тоді, якби на кінець то буде те, що повинно бути. Тобто, і ми будемо отримувати якісні фільми про бджіл українською мовою, які будуть відомі і популярні у всьому світі. Тому ми задали своєрідний тренд, який ми, я думаю, і розкачаємо далі. Будемо однозначно його підтримувати. Тому фільм про підсадку маток буде. Його можна створити. Такий фільм це дуже буде корисно, дуже круто. Це щось там бабуся прислала. Вона тут пишуть в Вайбері. Ну, звичайне саме життя. Коротше, такий фільм можна створити і про підсадку маток. Ну, правда, ми його не зможемо зняти зимою. Да? Тому що зимою підсаджувати маток ми не можемо. В мене вже є на папері інший фільм. Який, ну, відправлений, інший фільм, який ми вже якби на папер кинули. Ну, як ми? Поки що я. А далі всіх буду, коротше, та йдемо знімати. Ну, пішли, знімемо. Та пішли там недовго знімемо, кави поп'ємо, ти на тому все. Пішли знімати. Ну, так воно робиться. І, коротше, буде цікаво. Далі, що ще я хотів би цей кава з мене. Так, Ніколай Галагоза. Чому так пізно проводимо стрім? А чого пізно? 10:30 я сюди зайшов цей стрім. Чого ж пізно? Ну, блін, в мене ще зараз мінімум кілька годин роботи буде, а може не буде, тому що я пишу магістерську роботу, і я за сьогодні, ну, бо там вже ж треба розуміти, що ці моменти, значить, є дослід. Да? Тебе є дослід, тебе є результати досліду. Тобто, тебе умовно там є набір цифр. І тобі треба це все зробити магістерською роботою. Титулка, там якісь завдання, актуальність, проблематика, вирішення, шляхи вирішення, огляд літератури, вступна частина,
потім якийсь там якийсь зміст красиво оформити. Ну, я це так не люблю, я вам чесно. Я так не те, мені курсову написати це, блін, на убійство, да? Тобто скучно. Я не можу це цілий день тако сидіти, да, і мовчки робити роботу. А я цього не люблю, от цього сидіти, це хоч і попри те, що я як поет, я пишу вірші, ну, поки що місцевого значення, але це тимчасово, то, ну, ти пишеш вірш, ти в процесі, ти насолоджуєшся, ти фантазуєш, ти створюєш, ти також щось робиш, да? Все одно, навіть в голові. А коли ти береш, треба зробити огляд літератури, якийсь там вчений Войте, чи Войте, там Войте є там такий вчений, значить, розробив, що в 1965 році він поставив якийсь там дослід по ідеї Рутнера, який провів похожий дослід в 1961 році. І вони визначили, що підсадка маток бджолині сім'ї виховательки, да, там, або з бджолиних сімей вихователів, котрим, яких ми там зробили способом там, якимось нетрадиційним, там, наприклад, без осиротіння, ми отримуємо там маток неплідних в районі 185 міліграм. І потім ці матки підсаджуємо там в таку-то сім'ю, таким-то спосіб. І це оце зробив той, то потім якийсь там, блін, той самий Броварський, чи хтось робить. Це скучно, огляд літератури, шукати, хто що зробив. Це так скучно, що мені це нереально скучно. Типу, я не можу. А коли ти сидиш, пишеш от вірші, от коли збірку я сидів свою вкладав, ну, коли мені треба вкласти свою збірку, в мене було там, війшло в ту збірку 22 вірша, і ти сидиш, і ти знову ж таки, ти в процесі, ти вибрав вірші, ти там туди, зробив якийсь там файл PDF, роздрукував, заніс людині, вона відредагувала граматично, правильно, поспілкувався з одною, з другою, з п'ятою, то знову ж таки, процес. Да? Дослід ставити, це цікаво, але його робити науковим, це взагалі не цікаво, ну, для мене особливо. Тому, я кажу, мені треба писаря якось. Через то от, за сьогоднішній день я зробив 15 сторінок, да, там, а там 360, а в мене зроблено вже там готових 40 з чимось. Да. І треба ще оцих 20 сторінок, умовно, доробити. Я вчора міркував про наукову літературу, яку сподобалось читати, яку цікаво, але важко. Виявилось, віддаю перевагу стилю оповідання. Тобто це має бути захопливо, розповідь фаната бджільництва. От. Оце так, да. Зараз я вам розкажу. Значить, є такі книжки, для порівняння вам даю книжку, значить, перша книжка, «Якщо ви маєте бджіл», вона так і називається, «Якщо ви маєте бджіл». Вона українською мовою видана, це перша книжка по бджільництву, яку я прочитав. Значить, друга книжка, називається «Приусадівна пасіка». І третя книжка – це Віктор Петрович Поліщук «Бджільництво». Значить, якщо ви маєте бджіл, писав один автор. Я не пам'ятаю, хто точно, але один автор теж. І той автор є пасічний. І він і так вже оповідає, і так, там, і так, а бджілка, там, пергаться, бджолиний хліб, а бджілки те сміття виносять, ніби якимись там вілічками замітають, а бджолина матка, ніби така королева, йде зі своєю свитою, і всі там їй вклоняються. Тобто він реально оспівує, на сторінках бджолу, ти бджіли, те їхнє життя. Потім книжка Віктора Петровича Поліщука. Науковець Віктор Петрович, да, там, один із людей, які там пронесли через життя все бджільництво. Але він як науковець, який, знаєте, каже, хочеш вчити, то зумій пояснити, наскільки просто складний матеріал, щоб люди його розуміли, щоб навіть дитина рівня першого класу змогла зрозуміти складний науковий матеріал. От Віктор Петрович цього досягнув. Він, що він там таке описує, так, щоб матка, вона має там 150 яйцевих трубочок, а це означає, що якщо вона має 150 яйцевих трубочок, значить вона буде сіяти там 1000 яєць за добу, а якщо матка має 200 яйцевих трубочок, значить вона буде сіяти 3000 яєць за добу, да? Тобто все просто, да? І так вся книжка написана. Тобто тому мені його сприймати, читати легко, хоч і там місцями дуже складна наукова інформація, але вона подана легко.
І потім ця приусадібна пасіка. Книжка написана, я не пам'ятаю теж, яким автором, але вона написана, типа, вона російською мовою написана, тому що наше при Союзі видавалось. Але от таке українською вам скажу: для того, щоб створити відводок, для нас необхідно мати стамеску, там переносний вулик, рамонос, сушку, там мед, там ще щось. Да? Потім ми приходимо в таку-то годину дня на пасіку, беремо необхідну сім'ю, в якій буде не менше як там 12 грамок розплоду. Після того ми можемо взяти строго визначеному порядку таку-то рамку, одвинути так-то холстик. І ти його читаєш, і ти думаєш, боже, ну чого так складно? Ну, неякісна інформація написана, ну складно вона написана. Да? От ці три книжки просто візьміть перед собою, положите і зрозумієте різницю. Або от є така методика дослідної справи. Книга, да, тобто, ну це понятно, що книга не для чайників вже, там серйозне бджільництво і так далі. І вона написана складно, тому що це методика дослідної справи. От і все. Тобто вона розрахована на людей, які вже або вміють мислити, або їх треба терпіти, щоб це все знайти. А потім ця книжка, що я показував, як розводити бджіл, або як качати мед з нульом знань. Оця книжка, що я вам показував в своєму тіктоці, там в шорцях десь ютую проскакувало. Тобто книжку написали реально бджільництво для чайників. Книжку написали по коментарях з Фейсбуку. Оце історія написання цієї книжки. Я був в шоці. І ти читаєш, воно теж наскільки простою мовою написано, що її реально дитина пине. Тобто от такі книжки, от така література, вона необхідна. І я задався питанням, типу, яка, ну, корінь же з чомусь повинен бути, правильно? Корінь проблеми. І одній статті я випадково побачив, типу, що таке наука. Що таке наука, типу, і там було описано, що є в нас в світі на сьогоднішній день є там кілька аналогів науки. Там японська наука, радянська наука, да, там, тобто в країнах СНГ, потім західна наука, да, і, ну, умовно, східна наука, да, я, ну, африканська там як така, ну, не береться в розшук. І оці от науки, вони чим відрізняються? От, наприклад, радянська наука – чітко визначений стиль написання наукової літератури, тобто виключно науковий стиль. Да, там, правильне використання лабораторії. Перед тим, як пройти, потрібно там вімкнути світло, оцінити ситуацію, перевірити, що ніхто нічого не залишив, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто така складна наука. Складний опис, да, такі всі речі. А потім американська наука, науково-популярний стиль. Для того, щоб прийти в лабораторію, вам потрібно не забутися ключ в консьєржки на вахті, прийти відкрити лабораторію, своїм пильним оком оцінити ситуацію, можливо, хтось зі студентів виявився необачним і залишив бутерброд в себе на столі. Вам потрібно його забрати, тільки тоді приступати до роботи, передіватися в чітко визначеному місці, де ви собі попередньо залишили якийсь гамбургер. Да? Оце американська наука. От східна наука, то вона подальша інформації в тій науці якась, як вам пояснити. Якщо ми правильно відкриємо аудиторію чи лабораторію, повернемо ключ саме тою стороною, якою необхідно по феншую, да, або підійдемо до правильної, з правильної сторони до ручки двері, то ми відкриємо аудиторію чи лабораторію, пустимо туди праведний дух Крішни, який нам безпосередньо допоможе виконати наш науковий дослід. Далі нам потрібно оцінити ситуацію в лабораторії, подякувати духам і приступити до роботи. Тобто, оце східна наука. Да? Всі вони в собі мають одне й те саме. Всі вони описують одну й ту саму лабораторію, в якій потрібно розпочинати роботу. Розумієте? Але всі вони подають інформацію по-різному. І якщо в Америці воно є науково-популярний стиль, да? І він заточений під те, щоб людина хотіла це читати. Потім в східній науці воно зроблено так, що там релігійні люди дуже, і от так, щоб людина коли читала, щоб вона відчувала зв'язок з Богом. А от в радянській науці, от воно в стілі КГБ було. Типу. Ти не хочеш, но надо. От ти не хочеш, но надо. От так, як партія сказала, так і надо. І воно до нас цей сувок до сьогоднішнього дня тягнеться цей сувок. Тому що
хочу написати в статті там якісь, да, от хочу якось описати трошки цікавіше. Мені кажуть, ні, ну це ж не методично, це ж не науково. Ну не так воно по-науковому робиться. Розумієте? Кажу, ну я ж просто хочу описати цей момент зрозумілою мовою. Да, просто зрозумілою мовою. Бо ну, людина не знає, що таке гідроксиметилпропанол. Ну чому не написати, що це може бути яд, який розкладається там або виділяється при розпаді вуглеводів на частини під дією тепла, да, там, перевищуючи 40 градусів. І в дужках написати гідроксиметилпропанол. Ну, чому не можна зробити так? І мені задають, ну, мені просто кажуть, ну, це ж не науково. Це ж не то, що ми там не хочемо, щоб ти написав. Це ж науково повинно бути. Це ж повинно бути науково. І ти на це науково, вже тебе тошнить від цього науково. От вам чесно кажу. І тоді просто відпадає бажання ти досліди ставити. Там, чи ще ж, тому що воно ж науково повинно бути. От в чому проблема нашої сучасної науки. Чого ще й неї дуже багато не хоче займатися, тому що просто людям вона скучна. Оце правда. І поставити цікаво дослід, тобі, ну, якби ніхто не проти, але, ну, якщо ж ти не напишеш по-науковому, то ж як це ж так? Типу, от такий момент. Ось одногрупниця пише теж за цей. Щось за магістерську. От пише, чи я не сплю. Можеш допомогти? Я вже не просто не знаю, що писати. Ну, давайте для допоможу відчай. Ну, блін, я за це не відчаю, да? Будемо зараз допомагати. Ну, давайте мій голосе запишемо. Дивись, я тут трошки веду стрім, і ти прямо тут в прямому ефірі, тому я тобі допоможу. Ти мені сюди пиши, що допомогти. Я перечитаю і визначу, що і як я тобі можу допомогти. Вічі, це не наша тема, ми все прорвемося. Так, все, коротше, отак, бачите, як магістр зараз це. А чому так? Зараз поясню. Значить, чому для неї складно? Тому що в неї тема визначення української породи бджіл, або визначення якоїсь належності бджіл до української породи за допомогою морфометричних промилів і доскідального зміщення, а точніше кубітального індексу і доскідального зміщення на крилах бджіл. І вона не знає, що робити. Ну, типу, точно так само, як і в моїй темі, типу, там просять, щоб ми зробили там графіки, я не розумію, нафіг там ті графіки. Ну, треба зробити графік, по якому там оприділялася там якась суть роботи, да? Типу, і от в неї те саме. Але в неї питання в тому, що їй треба цей кубітальний індекс вирахувати, там, поставити його в формули і за допомогою біометричних даних обрахувати. І ти розумієш, що це, ну, для неї це складно, тому що вона ще від бджільництва не сильно, до бджільництва не сильно близька, тобто вона знає, що таке бджоли. Але вона не, ну, вона не є бджоляркою як такою, тобто в неї немає там своїх бджіл, щоб вона щось конкретніше робила. Тому от така історія. Так, ще, поки я тут. О, щось в мене тут. Ага. Так, поки я тут, давайте я хочу, от в мене тут є багато коментарів в Ютубі, да, я вам зараз трошки їх зачитаю. Значить, останнє відео, яке я тут загружав, це про вощину антикліщ. Так, хто не дивився відео про вощину антикліщ, давайте я вам коротко поясню, в чому заключається суть вощини антикліщ. Значить, там Віктор Петрович дуже, дуже чітко сказав, що основна суть вощини антикліщ це заключається в тому, що вощина антикліщ, вона якби просто вощина, яку додані вже відомі трави, да, тобто витяжки з рослин, які негативно впливають на самого кліща. І коли кліщ буде жити в комірці, в якій постійно йде виділення того чи іншого виду рослини, точніше оцих всяких ефірних масел, то просто по факту кліщ не може вижити. І він не зможе просто існувати в комірках.
цікава ідея, тому що, і мені кажеться, вона й правильна. Казалось би, просто, але дуже геніально. Чому? Тому що от ми маємо в складі вощене прополіс, і прополіс – це та сама штука, яка не заражує бджолине гніздо, да? Але вона на кліща не впливає. Тобто прополіс захищає бджолине гніздо, правильно ж? І от тут Валерій Петрович рішив просто в склад вощини ввести те, що необхідно, щоб бджоли були здорові. Класно. І тут люди пишуть. Зараз якийсь такий коментар скандальний вибору спеціально, щоб було цікаво. Доброго дня. Теж у подарунок отримав від Валерія Петровича дану вощину. Велика повага йому за дослідження у даному напрямку. Тобто, хтось пише, не знаю, тут такі ніки, що я не зможу їх зачитувати. Через то, от як він проводить цей дослід. Він бере вощину, комусь дає, і вони її тестують на своїх бджолах. З результатів, які вони отримали, вони пересилають просто банально для нього, і він вже їх враховує там і так далі. Далі. Домбровський дядько поважний, його потрібно дуже, його дуже цікаво слухати. Ну, да, Домбровський дядько поважний. Так, якийсь дядько пише, шкода, що не продають. Мабуть, не хочуть лякати ціною. Ну, в смислі не хочуть лякати ціною. Ну, в смислі не хочуть лякати ціною. Ну, типу, блін, ну, в чому прикол? Не хочуть лякати ціною. Панове, та вищина буде коштувати трошки дорожче, звісно ж. Да? Але якщо це зробити масовим виробництвом вищини антиклічі у нас в Україні, то ціна буде аналогічна. Да? Блін, вона просто буде коштувати свої гроші. От і все. Причому тут лякати ціною? Якщо ця вищина буде працювати, і вам не треба буде купляти полоски кліща і всі остальні обробки, то я вам скажу, що це крок у майбутнє. Ну, типу, хай буде вже дорожче, ну то що. Потім якийсь дядько тут пише, вощина антикліщ працює, сміливіше треба розширювати використання даної вощини. Тобто, чому масово ще не розширюється? І це відео, що я закинув, це як проміжний результат. Це як проміжний результат. А тут пишуть, чого не розширюють. Та понятно, що не розширюють, тому що треба отримати достовірні результати, які можна отримати не менше, як по двох повторах. Другий повтор відбувся цього року, я так розумію. Третій повтор вони хочуть зробити контрольний на наступний рік. Тому не все так просто. Ось на антикліч дійсно працює. Я також приймав участь у цій програмі, але ще проводять досвід. Да. Тому що потрібно дуже класно все дослідити. Далі. Якийсь дядько пише, доброго дня, а коли буде вощина без парафіну чи цирозину і інших домішок у вощині, що ви зробили для того, щоб очистити вощину? Особисто я лічно нічого не зробив для того, щоб вощина була чиста. Ну, єдине, що я зробив, це ті люди, які купують вощину в моєму магазині, то вони отримують вощину без домішок, тому що я знайшов людей, які її можуть робити без додавання будь-чого, я їм просто плачу відповідну суму. І вони роблять класну вощину. От і все. І до мене приїжджає класна чиста вощина. І в моєму магазині вощина без будь-яких домішок. Єдине, що вона коштує 400 гривень кілограм. Але неї доволі всі. Не було ще ні разу якогось нарікання чи ще щось. Вона з чистесенького воску і нею користуються всі. От таку вощину от, в моєму магазині. Оце те, що я зробив. Для своїх клієнтів в мене вощина однозначно чиста. Для своїх мається на увазі тих, хто в мене в магазині купує, а не типу там по блату. Потім. Ну, тут ще багато коментарів під цим відео. Ще один зачитаю. Тут українець каже, я дивився результати роботи цієї вощини на каналі Медкарпат. Чекаю результатів на наступний рік, чи справді вони дають такі результати. Ну, на каналі Медкарпат, це один із тестувальників вощини Віктор Васильович Пап. Але це сирий варіант ще. Це ще сирий варіант. Тому ми не можемо, ну це ж науковий досвід, розумієте, тому ніхто не може говорити про достовірність даних, так що, ну поки що те, що є. Так, що тут пишуть? Добрий вечір. Цікава тема двома кругового утримання для формування медовиків на медозбір. Чи є статті на дану тему? Де їх знайти? Порадьте літературу на поматководство для пасічників стоп-жилосіней. Дивіться, є такі статті. Ну, от бачите, це один із плюсів навчання в університеті. Да? Тобто я маю доступ до таких статей, я їх знаю багато, я їх багато опрацював. Те, що є в вільному доступі, значить, найкраще це взяти в Поліщуку бджільництво. Там є інформація по двоматковому утриманню бджільних сімей.
значить, для формування сімей медовиків. Взагалі, закцентуйте увагу на способи формування сімей медовиків. Далі. Для поматкарства є окремі книжки, також беріть, читайте. Найкраще, що ви можете зробити, як ви можете отримати доступ до тих статей і до того всього, купити в мене курс по бджільництву. Оце те, що ви можете зробити. Або взяти індивідуальний урок по бджільництву. Тобто, один індивідуальний урок – це буде 500 гривень. Да? Тобто, ми можемо з вами там тему сімей медовиків пройти шляхом маткового утримання. Я думаю, 2 годинки на вхваті з головою, 2 годинки поспілкувалися і все. І я вам дам конкретні, скажімо так, рецепти, як це робити. Так, ще під одне відео хочу зайти. Але дивіться, знову ж таки, в будь-якій книжці ви це можете, я думаю, знайти, в хорошій книжці. От в бджільництві по Поліщуку там є. Бджільництво Поліщук там є. Там шукайте, там точно. Там воно може бути. Так, ще хочу фільм наш про бджільництво обговорити. Так, фільм про бджільництво, значить, я на нього заходжу. На сьогоднішній день цей фільм набрав вже 7 тисяч переглядів, що мене несказанно тішить. 72 коментарі, я тут дуже мало відповідав, тому 72 – це практично достовірний. Це 268 лайків. Хотілося б, щоб тут було 268 тисяч переглядів, знаєте, от цього хотілося б. Тому, панове, кому не складно, будь ласка, поширте, це не є такою великою роботою для вас, а ви зробите дуже гарно. Значить, будемо читати коментарі, пишуть мені, от, дякую, зробіть репортаж з Інституту бджільництва, там працює в тому числі такий висококваліфікований фахівець по хворобах бджіл, як Єфименко Тетяна Михайлівна. Ну дивіться, щоб Інститут бджільництва мені зняти, це треба якийсь дозвіл, тому що якщо на кафедрі бджільництва є своя людина, то Інститут бджільництва, ну хай телефонують, хай питаються, ми зробимо роботу. Тобто я їм можу забезпечити гарний, якісний контент. Але якщо для кафедри бджільництва я це роблю з конкретною ціллю, да, і, тобто, ну, цілком безкоштовно, це зрозуміло, то Інститут бджільництва, це якщо вони хочуть, щоб я рекламував Інститут бджільництва або робив про нього фільм, тому що мені з того вигоди абсолютно ніякої не буде, я тільки буду інвестувати, затрачати час і мені потрібно повністю, щоб люди йшли на співпрацю. Тобто, щоб я приїхав і щоб було все підготовлено, те, що необхідно, або саме найкраще, що в них є там, як мінімум, да? Бо тому що там не вийде так зробити, як зробили ми на кафедрі бджільництва, спонтанно вірватися. Хоча вже мене багато хто критикує по цьому поводу, але як ще показати, що, ну, дійсно воно там таке є. Всі ж будуть казати постанову, а там же ж ніякої постанови не було. Тому хай дзвонять, да? Я зроблю цей фільм для них точно так само безкоштовно, як і зробив це для кафедрів бджільництва. Тільки хай подзвонять хоча б, розумієте? А то, виходить, зараз замість них зроби їхню роботу, а вони свої медалі будуть вішати. Незаслужено, абсолютно незаслужено. Ну, через то, якщо це треба для Інституту бджільництва, якщо їм треба, то хай дзвонять і пропонують. А я буду розглядати дані заяви. Тому що Інститут бджільництва за скільки років, ну, не бачу його активної діяльності. Щось там робить, звісно, але активної не бачу. Так. Так. Що тут там? Дальше. Я не хочу читати тих, там, де всі хвалять, бо тут дуже багато хто хвалить, тому що ми перше таке зробили. Але хочеться зачитати ті, які мене... які мене цікавлять. Далі гортаємо. Так. Дивіться, що тут один чоловік пише. Дякую, класне відео. Проходив курси бджільництва на кафедрі 2 роки назад і жалкую, що в 43 роки назад не пішов в сільськогосподарську академію на кафедру бджільництва. Тобто чоловіку, я так розумію, добрих років 60 вже, і він жалкує, що 43 роки назад, коли була можливість вступати, він не вступив туди і не навчався там. От, тобто, такі моменти є. Комусь я пробудив спогади. Потім мав за честь у свій час здобувати освіту по бджільництву в даному навчальному закладі
та проходити виробничу практику заняття на пастіки під керівництвом нині, на жаль, покійних метрів бджолярської науки Поліщука Віктора Петровича та Броварського Валерія Дмитровича. От, да, вже Валерій Дмитрович не так давно помер, але його вже теж немає. Тому от така ситуація, але от бачите, комусь теж пробудив спогад. Потім. Чудовий фільм, дякую за знання, завжди вас підтримую. Ну, я вам дуже дякую. Так, заворожую з перших хвилин, хоч і не зміг додивитися до кінця, але додивлюся обов'язково, але це неймовірно. Круто, людині сподобалось. Так, хочеться щось прочитати, тут були такі коменти. А, там же ж, дивіться, я ще ж там таке скажу. Хто дасть мінімум 3 відповіді на запитання, чому висить череп коня, значить, що тут пишуть? Голова коня попереджує про небезпеку. Він дуже цікавий, дійсно не знав про таку чудову кафедру бджільництва. Значить, дивіться, там мінімум 3 відповіді мало бути. Мінімум 3. Поки що всі давали по одній. Я відправлю тій людині подарунковий набір, яка дасть 3 відповіді. Тому не втрачайте можливості, я ще нікому не відправив, але є ваш шанс. Так. Тут ще такий коментар. Фільм шикарний, череп коня. Раніше вірили, що допомагає вберегти бджіл від хвороб і щоб бджоли не переводились, щоб дух пасіки був задоволений. От тут є 3 відповіді. Да? Ну, одна відповідь, що вберегти бджіл і дух пасіки задоволений, це в принципі одне й те саме, да? Тобто це суєвірі. Вберегти від хвороб перше, щоб не переводилися друге, а є ще третя відповідь. Тому тут немає 3 відповіді в одному цьому. Хоча тут вже є 2. Так що давайте далі пишіть. Так, що тут? От знайшов я цей коментар. Не знаю, хто це пише, знову ж таки, але він був написаний практично відразу після того, після публікації фільму, тиждень тому. Задумка дуже правильна, але втілена в життя, вибачте, дилетантське. Ну, приймає. Вам потрібен якісний план, сценарій та особливо монтаж вашого фільму. Заздалегідь продумати всі тексти, позбавтеся від слів-паразитів, типу «погнали», «круто», «коротше», «супер», «тупо» на шаріка. Обалденно стежите за своєю мовою, не відволікайтеся на всілякі тести і інакше. Дивіться, хто попадає в кадр, це дуже важливо. Музичне супроводження теж дуже важливе. Перед початком зйомок теж обов'язково узгодьте свою появу на місці зйомок з керівництвом, щоб не виникало неприємних несподіванок. І не порушувати навчальний процес. Це важливо. Бажаю успіхів. Дивіться, коментар гарний. Коментар гарний. Я його лайкав. Лайкаю повторно ще раз. І ми обов'язково так зробимо, коли у нас буде така потреба. Тому що всі ці моменти виконати ми можемо. І могли його зняти прям пушечка. Ну, кому це було б цікаво? Давайте відверто. Кому було б цікаво, якби я зробив би постановку? Якби я зробив би план сценарій? В принципі, що можливо робити? Да, є така програма Scene Pro Hack, да, де можна написати сценарій. Да. Кому було б цікаво, якби я не вживав би слів, якими користуємося всі ми в повсякденному житті. Коротше, супер, тупо, тіпа, на шаріка. Да, типу, отримати щось на шарік. Тобто, кому це було б цікаво? Молоді б це не було б цікаво, це точно. Тому що я, як людина молода, я розумію. Молоді б точно не було б цікаво, якби в фільмі не появлялися якісь Тесли. Да. Хоча вона там появилася цілком випадково. Іменно в той момент. Молоді б точно не було б цікаво, якби ми зняли постановочний, такий правильний, такий академічний фільм, да, про метра національного творчого музею Петра Івановича Ніхто. Да, от це так. Це не було б нікому цікаво. Розумієте? А моя основна задумка була зробити так, щоб це було цікаво. І показати саме просте, що тільки може бути. І давайте подивимося на таку людину, яка подорожує, от ви його всі знаєте, і я його знаю, і ви його всі знаєте. Називається він, або звати його Дмитро Комаров. От він коли в своїх подорожах, він
Да, він не вживає нецензурну лексику, не нецензурну. Тобто я теж не вживав там якісь матюки і так далі. Але він вживає саме обичний сленг. Ну, звичайний. От тут мені сестра сидить, типу, звичайний, ти необичний. Ну, я говорю так в повсякденному житті. Ну, типу, це русизм, росіянізм ще, да, цей. А я скажу, що говорити суржиком – це найкраще колтування над російською мовою. Я насолоджуюсь цим процесом. І от та людина просто ходить, і от так, як вона бачить, так вона розповідає. Навіть матюки там були, їх запікли. Частенько таке буває в його в різних подорожах. І він це робить от в такому самому форматі. От там щось став, пішли так, пішли щось вгору полізли, та камера десь в кармані в нього виглядає, щось це. Тому що є такий формат, дивіться, є основних три формати зйомки відео. Три основних. Перший – це репортажна зйомка. Другий – це постановочна зйомка. Да? І третій – це студійна зйомка. Оце три основних формати. Да? Тому що студійна, ти в студії знімаєш, це може бути змішано з постановочною, з репортажною. Друге – це ти знімаєш репортажну, ти знімаєш на ходу. І третє – це постановочна. Вона теж може бути де хочеш, але ти робиш постановку. Ти знімаєш по сценарію. Сталрікс, вітаю. І тому ми вибрали формат репортажний. Чому? Тому що воно, так як воно там відбулося, відбувалося в процесі, так воно все і вам передалося. Один в один. Тобто, і це була моя така ціль, щоб люди побачили живе спілкування на кафедрі, щоб вони бачили, що це не постанова. Оце мені саме важливо було. Тому я не використав всього того, щоб перечислити коментатор, хоча коментар був класний. І на рахунок монтажа. Для чого мені робити гіперкрутий монтаж, якщо я знаю, що охват цього фільму, це там потолок на сьогоднішній день 10 тисяч переглядів. Я вже це знаю наперед. Це не треба мені бути генієм, щоб розуміти, що щось єдине, що може спрацювати, це цей фільм якогось чорта залитий. Да? Тут Сталрікс пише, чому льотки забиті мертвою бджолою після обробки від ліща? Ну тому, що ваша бджола почала вмирати якогось чорта. Я не знаю чому. І вам потрібно почистити льотки. Беріть проволоку, загинайте гачок з одної сторони і чистіть льотки. Не почистите, ваші бджоли ще задихнуться, ті ж там всередині сидять. Тому чистіть льотки. Чому мертві? Є кілька варіантів. Перше, неправильно обробили і від самого препарату загинули. Друге, просто є бджола, яка не встигла вийти. Ну, стара бджола, якій треба вмерти, просто вона не вийшла і там прям велику вмерла. Ну і третій, це препарат не спрацював і вашу сім'ю просто з'їв кліщ. От і все. Або велику кількість бджоли. Для того, щоб я міг точно вам сказати, що сталося, мені треба подивитися на сам підморг. Тоді я вам точно можу сказати, що сталося. Ну і на саму сім'ю. Що? Або пальонка. Ну, або, як тут підказують мені, або неякісний препарат. Ну, неякісний препарат може бути в дві сторони. Не той препарат, що треба, і він вбив бджіл. І не той препарат, що діє хорошо. Каша, дози можуть бути. Ну, все це. Три основних причини я вам назвав, тому це треба визначати вже методом, скажімо так, лабораторного дослідження. Хоча б так. Так що, панове, дуже є багато таких моментів, от, які ми можемо далі в майбутньому робити. І от своїм прикладом, знову ж таки, я демонструю, що все можливо. Для чого мені робити було крутий монтаж, коли я знаю, що охват буде? Який буде охват, я знаю. Надіятись, що він залетить десь, не залетить там і так далі, то це, ну, розумієте, це, ну, залетить чи не залетить? От сидіти там, гадати на картах. Буду гадати, сидіти на залетить чи не залетить? І я розумію, що мені немає що гадати. Я вже знаю, що він не залетить там на більш ніж 10 тисяч. А 10 тисяч – це вже дуже багато для вузькоспеціалізованої галузі. Тобто от і все.
А в майбутньому, коли ми трошки розширимо аудиторію, а ми її розширяємо поступово всякими різними вкидами, то я буду робити такі відео з класним, якісним монтажем. Обіцяю. Це по-любому буде. І буде помішана і постановочна зйомка, і студійна зйомка, і репортажна зйомка. Які будемо робити такі перегресії, ми все зробимо. Але, панове, зрозумійте правильно, я вам кажу так, як є. Я в цю війну вписався, її зараз веду. А війна йде реально за майбутнє українського бджільництва. Ну, щоб не сиділи пасічники, не нили, що мед по 40, блін, що робити, а щоб знали, що робити. В будь-якій ситуації. Щоб не було такого, що людина 30 років займається бджолами, рішає одну єдину проблему. Блін, як боротися з руїнами, понімаєте? Тобто, щоб такого не було. Щоб не було такого, що людина 30 років займається бджолами, вона не знає, що таке пилковий аналіз. Як же вона займалася цими бджолами? Що вона не знає єдиного достовірно правильного маркера встановлення якості походження, ботанічне походження меду. Розумієте? Тобто це теж треба долати цю штуку. Щоб не було такого, порадьте мікроскоп для пилкового аналізу. Дивіться, той, що я дивився, що підходить для пилкового аналізу, MediLab він вроді би називався. Так і називався MediLab. Там об'єктив дає можливість збільшувати в декілька тисяч раз, тобто співвідношення, да, окуляра в тубусі і револьвера. Саме лінзи на револьвері. І там є кілька лінз. Але я рекомендую брати такий, в якому є можливість роботи з емерсійною олією. Тобто є об'єктив для емерсійної мікроскопії. Якщо ви розумієте, про що я кажу, то добре. А якщо коротко, точніше, якщо простіше, то така є спеціальна олійка, і є об'єктив, який може бачити через ту олійку. Ні, не сонячна, не оливкова, а емерсійна. І є об'єктив, який може бачити через ту олійку. От, є ряд дослідів, які потрібно робити через емерсійну олію. Тобто воно дає можливість робити дослід в іншому ракурсі. От потрібно брати саме такого, щоб в складі мікроскопа були такі об'єктиви. Він коштує на сьогоднішній день десь в районі $1000 плюс-мінус. Да, там 27, 30 і до 40 тисяч гривень. Да, там, залежно від складності цього. Ну, для пилкового аналізу вам вистачить, щоб декілька тисяч раз було збільшення, щоб був непоганий зум, світловий, електронно-світловий мікроскоп, тобто, щоб у вас світло для підсвічення мікроскопічного зразка, щоб у вас було непонятно звідки, да, там, як в колишніх цих, знаєте, треба настроїти дзеркальце, щоб луч світла попадав вам в скельце, і тоді ви можете щось бачити, щоб у вас було поле для роботи. Ні, щоб вас прийшли, в будь-якому місці включили, підсвітка пішла, і ви собі можете займатися мікроскопією. Ну, і взагалі ідеальний варіант, це щоб він був бінокулярний, щоб два ока зразу бачило, і щоб в нього була можливість записувати відразу на відео те, що ви робите під мікроскоп. От це теж дуже важливо. Чому? Тому що ви потім зможете для себе такі відео зберігати і, наприклад, дивитися пилок конюшини, да, як він виглядає, комусь показувати, да, там, і так далі. Тому, ну, $1000 за такий мікроскоп потрібно віддати. Ну, от кажу, три основні вимоги, або чотири. Збільшення в декілька тисяч раз, щоб з емерсійною олією можна було працювати. Три, щоб підсвітка була якісна, тобто реальне світло хороше. І чотири, це щоб був запис. І можна було, щоб виводити це все на проєкт. От такі в мене невеличкі вимоги до мікроскопу. Так що таке. Тому, панове, багато, дуже багато про це все можна говорити. І Коля Зубицький, привіт, можеш детально розповісти, чому не признаєш породу Бакфаст? Дивіться, Коля Зубицький, я на цю тему готовлю фільм, де не тільки я скажу, що Бакфаст – це погано, да, бо хто я такий? Поки що просто магістр Назарій Білько. Ну, да, там, м'яко кажучи. Ну, є мої переконання, вони не з вітру взяті, вони взяті з наукових джерел, тому що Бакфаст – це не порода. Перше, тому що Бакфаст не відповідає елементарним показникам породи. Це друге.
Третє, тому що, щоб щось називати породою, ми повинні сказати, що це порода. А порода, визначення порода в своєму складі має. Тобто порода – це група особин, яка чітко передає свою спадкову інформацію з покоління в покоління. Якусь фіксовану спадкову інформацію. Да, тобто це може бути зовнішній вигляд, якісь внутрішні показники там, і так далі. Бак вас цього не робить. Вообще ніяк не робить. Потім поняття Buckfast F0 не існує. В генетиці F0 поняття не існує. Це ще один момент. Оце, що там пишуть, оці, хто продають Buckfast, і вішають вам на вушка, що вони там Buckfast привезли з Німеччини, в них там чиста-чиста кров. Брехня то все. Кажу вам зразу. Таких в Україні чоловік, я знаю, двоє, які привозять реальний Buckfast в Україну. І вони собі привозять тих маток, і з них беруть племінний матеріал і його розводять. Оце да. А Buckfast взяти з реальних пасік, які мають батьківське покоління, материнське покоління, схрещують між собою, то виходить той Buckfast. Все, він в одному поколінні буде працювати, який в баню F0, хто таке придумав. Ну і ще одне. Значить, вже куча випадків є парагнильця в Україні завдяки так званому Buckfast. І ви повинні просто бути грамотними, а не почув і класно. Ви ж не розумієте, чому Buckfast дає класні показники. Тому що відбувається процес імбридингу. Розумієте? Так звана заміна крові. Це те саме, що бройлер. Я вам мільйон разів це поясню. А потім вони падають, ті показники. Я переконаний, що кожен на своїй пасці, хто там займається цією бджолою, це бачив. Але він про це боїться казати. Тому що він же ж не може сказати, що от я там накачав один сезон 100 кг меду, на наступний сезон там 50 кг меду з тої самої сім'ї. Він не розуміє, чого. А багато хто просто реально не розуміє цього всього. І я просто візьму реальних науковців, які займаються реальною роботою з бджолами, да, там, які мають дисертації якісь трошки, да, вони трошки на науковому рівні вони себе почувають як сир в маслі. І вони пояснять вам з наукової точки зору, в моєму фільмі, да, чому це погано. Потім я ще не говорю про те, що є в Україні природно-породне районування бджіл. Є воно, розумієте? Його треба дотримуватися. В Україні зафіксовано три породи на сьогоднішній день. Але в Україні пішли ще дуже класно почали робити, що расою називати бджіл. Раса бджіл, а не порода. Тому що раса має своє реал існування на певній території, яка сформована природньо. А порода – це штучно все ж таки створено. Да? Тобто те, що виведено людиною. Через то до бджіл відносити слово порода це не зовсім коректно, тому що ні одну породу бджіл людина не створила, є тільки раси бджіл. Або популяції бджіл, давайте так ще можна говорити. Це те, що створене природою в конкретному реалі, має свій реал існування, і проходить природній добір. А от порода, воно якби в своєму має, що це все ж таки штучно створена одиниця. Но порода бджіл на сьогоднішній день не створена. Точно так само, як немає формули воску. Її реально немає. Є окремі елементи з воску, які є в формулі. Але воску самого формули немає. Це теж треба знати і розуміти. Розумієте? Дуже багато такого можливо. Тобто Buckfast – це назва гібриду. Так, да, він ефективний лише в першому поколінні. Тобто так, як кукуруза чи соняшник бройлер тощо. Так, да, так, да, так, да, так, да, так. Да. Тому що вивести бройлер, ви знаєте, що, наприклад, компанія МХП, Миронівський хлібопродукт, да, це наша ряба. Да, вони, значить, що роблять? Вони летять в Францію, закупляють яйця бройлерів, інкубаційні яйця, да, або вже самих цеплят, і везуть сюди на фермі їх і вирощують, і потім продають. Ви про це знали? Що тут в них немає умов для створення батьківського поголів'я. Ви просто вдумайтеся, компанія МХП, вона має мільйони доларів доходу кожен місяць, мільярди кожен рік, на продажах тої самої нашої ряби, да? Тої курочки тої. І вони не можуть створити умов відповідних десь в себе на якійсь території, щоб створити батьківське покоління. А знаєте чому? Тому що в нас не вистачає потенціалу, а знаєте якого? Наукового в цій сфері. Я це знаю глибоко, тому що я безпосередньо був в МХП як студент. Да, нас там на роботу запрошували, як розумних студентів. Туди, розумієте, як технологи, бо я ж як технологи, іду не тільки ж по цьому, ще
Я цю проблематику знаю зсередини. І нам там казали, ребят, ми не можемо це зробити. Ми не можемо знайти людей, які б поїхали в Францію, це все опанували по-настоящому, приїхали сюди і це тут зробили. От ми не можемо, каже, такого знайти. МХП, блін, МХП. А тут якийсь пасічник, бляха-муха, з якогось сраного городка буде розказувати, чи з якогось забитого Богом забутого села буде розказувати, і він ніколи в очі не бачив того бакфаста настоящого, він буде розказувати, блін, як він виводить тобі настоящий бакфаст, його матка коштує там 500-600 гривень. Про що ви говорите, панове? Вибачте мене, але коли я бачу таку інформацію, або матки бакфаст 100 гривень штука. Тобто ви хочете сказати, що він буде по 100 гривень продавати ту матку, по яку він поїхав і заплатив за неї там $200-500, щоб привезти її сюди? І він буде по 100 гривень продавати її дочок? Не смішіть мене. Не смішіть. Я таких людей в Україні знаю, оце яких кидають пасічників на бабки. Я знаю їх купу просто. І вони от іменно таким способом і кидають на бабки. Розумієте? Вони наштампували цих маток, хрін знає яких. І потім, блін, розказують, які в них потужні генетичні лінії когось там, блін, охрененного добора F5. Ків жопу F5. Ви розумієте, що таке зробити F5? Ви взагалі думаєте головою, що таке зробити F5? Мікроскоп повинен мати окуляр X10, об'єктив на 100. Ну, да, приблизно так. Загальне збільшення 10 тисяч раз. Більше немає звичайних моделів. Ну, да, доктор Фурсов все каже правильно. Я просто не хотів казати точної цифри, знову ж таки, бо я не пам'ятав, скільки там, що на тих об'єктивах і так далі пише. Тому що в мене немає мого особистого мікроскопу. А зараз почав би вам тут розказувати. Так що це я правильно зробив. Ну, бачите, є людина, яка має свій мікроскоп вдома, бо я так розумію, що Віктор Фурсов, як ентомолог, має мікроскоп і може про це все діло більш детально поспілкуватися. І це дуже круто. Та в нас в Україні з усім таке по генетиці. Ми стаємо, що по насінням, все в Нідерландів, материнські лінії тваринництва і за кордону. Да, панове. Ми навіть цих корів глоштинських, розумієте, везуть їх з Нідерландів. Це по молочна порода. Це молочна порода, глоштин. І їх до цих пір ніхто не зміг взяти бика з Нідерландів, корову з Нідерландів, привезти і зробити тут телятко. Да? Тобто, і потім це телятко виростити вже тут, і щоб воно було з такими самими показниками, як ота мама і тато. І не можуть це зробити. Не можуть. А чого не можуть? Бо тому, що щоб окупилося скотарство, це треба мінімум 3 роки. Мінімум 3 роки окупність скотарства. Розумієте? Молочного трошки скоріше, якщо ми беремо вже готових теличок, а м'ясного це мінімум 3. І нам потрібно, от, щоб перші якісь результати отримати, це 3 роки. Це треба ту корову взяти. Тобто ми візьмемо теля, потім з того теляти ми зробимо телицю, так зване поняття нетель. З тої нетелі ми зробимо вагітну, тобто вже як то вони називаються, тобто, ну, тільна корова, і потім з тої тільної корови має народитися оте от телятко. Да? Ота тільна корова, після того, як вона отелиться, і вона почне аж давати молоко вам на третій рік, якщо ми беремо телятко. Розумієте? Це через те, що це дуже довгий процес, цього ніхто й не хоче робити. А тепер уявіть, привезти в Україну глоштинів. Візьмемо, умовно, 10 готових корів навіть. 10 дорослих корів, які ми візьмемо сюди в Україну для того, щоб створити батьківське поголів'я. І на них візьмемо одного бичка. Будемо використовувати штучне осеменіння, щоб було попроще. Да, там, і з 10 коровок, значить, будемо робити цей. 10 коровок на перший рік народять, значить, 10 коровок треба осімінити. Це перший рік. Їм треба 9 місяців виносити теляток. І аж через рік, виходить, бо ми їх привеземо, треба їх осіміняти, щось вийшло, щось не вийшло, сервіс-період і так далі. Да?
І ми їх давай отеля, давай мене, щоб отелювати. Рік пройшов. Потім оте телятко, яке нам вже повинно бути якби як вже на бізнес, да? Воно ще ж не всі коровки получиться. Получиться умовно там 3 бичка там, і 6 коровок. Да? Або, ну, або яке там співвідношення, хрін його знає. Ви так легко не вгадаєте. І ми получаємо, допустимо, навіть 50 на 50. 5 корів і 5 бичків. Значить, бичка через рік ми продаємо на м'ясо, а 5 корів ми оставляємо. Да, і тих 5 коровок через рік, тільки через рік, будуть мати можливість стати статево зрілими. Їх можна осемінити. Тобто, і виходить, тут недовго треба думати, і виходить для того, щоб ми отримали перші результати від тих 10 коровок, яких ми привеземо, перших хоча б 5 теличок, які нам дадуть молоко, це буде аж через 4 роки. Через 4 роки. Розумієте? Щоб самі перші отримати. Тобто виходить, що для нас треба... А, і ще ж якась складність буде. Ще ж треба взяти сперму на тих теличок, які ми через рік будемо сіміняти. Тому що ми не можемо батьком їх осімінити. І так далі. Тому нам треба для того, щоб цей проєкт хоч якось запустити так, щоб він більш-менш окуплявся, треба мінімум 100 штук поголів'я зразу привезти. Цих 100 штук виростити, щоб ці 100 штук вам постійно давали приплоди. Розумієте? А потім ми звідти будемо отримувати там якісь ті, ми перше молоко побачимо, в принципі, товарне перше молоко, ми побачимо там ну, приблизно десь через рік від тих корів, які ми взяли на потомство, да, і через 4 від тих теличок, які будуть вже якби місцеві акліматизовані. І ми не будемо заробляти в цей період. Взагалі ніяк не будемо заробляти. Взагалі. Тому що це постійна інвестиція. Тепер питання, як зробити це рентабельно? Розумієте, це вам треба закладати бюджет, м'яко кажучи, зразу на 5 років. І на 5 років повинен бути бюджет на корма, на ветеринарів, на робочих, на податки, на все. Зразу ж на 5 років. Скільки це треба мільйонів туди вкласти, одному Господь Богу відомо, бо це треба сісти і посчитати. А треба однозначно мільйонів, приміщення зробити і так далі. Це, якщо ми говоримо з коровами, да, то через то воно отак все йде. А тепер візьміть бджоли. Да, термін окупності швидше. Да, типу, да, там перші результати ми отримуємо швидше. Але питання, що зробити з бджіл якісний генетичний матеріал, це складніше. Тому що в бджіл існує поняття партеногенезу, яке обійти не так просто, як це здається. А для того, щоб робити дослідження такого рівня на бджолах, нам треба команда фахівців. Команда фахівців, яка буде розуміти, що таке яйцева трубочка, що таке сперматека, що це таке 8 мікролітрів, або що таке спермодоза, як правильно цідити тих трутів, як правильно визначати фенотипи, генотипи і так далі. Хоча б елементарно цю базу. Я не говорю про те, щоб це ще вміти робити все руками. І, ну, про що? Панове, це складний процес. Наука – це довгий складний процес, куди треба постійні інвестиції. І от, що я хочу зробити? Я хочу сформувати це ядро. Через то я запустив пасічник, хочу бути бджолярем. Хочу бути бджолярем. От хто ще туди не записався, записуйтесь, ви не пошкодуєте. Ви зробите величезний внесок в розвиток українського бджільництва просто тим, що ви заповните тонки. Це я вам 100% кажу. Так, яку порадиш вибрати породу бджіл на кочовку пасіку весною? На кочову пасіку весною. Ну дивіться, все залежить від вашого регіону. Просто від вашого регіону. От в якому ви регіоні, да, якщо це лісостеп, то беріть українську породу, але від хорошого селекціонера. Ну, ще поліську можете взяти. Ну, Карпатку можна туди везти, а можна робити ефект інбрейдингу. Типу, поїхати взяти половину Карпатки, половину не Карпатки. Ті бджоли між собою перехресяться на пасі. Будуть класні результати. Але це будуть районовані породи бджіл в Україні, які дозволені. Це буде тоді по закону. Це буде якісно. Да? Тобто і так далі. Але дивіться від вашого медозбору. Бо, наприклад, Карпатка не буде вам летіти працювати на гречку. Так, як робить ця українська степова порода бджіл. Ну, багато є медоносів, на яких українська степова в Карпатах не полетить. Вона їх навіть не знає, бо вони в степу не ростуть.
Навіть це елементарно, а потім про клімат, ще теж там є свої моменти і так далі. Тому до цього треба відноситись. Саме найкраще, що зробити? Значить, в якій ви зоні? Степ і лісостеп? Да, це дві основні, тому що лісиста місцевість це настільки в Карпатах, і це вже зона гір, гірська зона. От маєте ці два поняття, степ, лісостеп, де ви там живете, і дивитеся просто от порода бджіл, і що вона вам буде збирати. Да? Тобто, які медоноси притаманні для тої чи іншої породи бджіл в їхньому ареалі. І ту породу бджіл вибираєте. А далі вибираєте від хорошого селекціонера. І от і все. Так, привіт. Які бджолі ви надаєте перевагу та яке майбутньому та яка в майбутньому себе зарекомендує? Українська степова, що ви про неї скажете? Дякую. Дивіться, я на своїй пасіці використовую українську породу бджіл, степову, дану вже по новій класифікації українська степова, хмельницького типу. Надає гарний результат, вона себе добре почуває на моїй території, тобто і в мене з нею проблем немає. І доволі миролюб. Де я брав? Брав Летичеві. Летичеві є племрозплідник, там я брав перших цих маток. Маток тільки брав. Бо я купив пасіку, потім в пасіку ту... Тобто я коли приїхав зі Штатів, в мене була невелика пасіка, я докупляв, щоб розширяти. І потім то були не дуже хороші бджоли генетично, як виявилося. На місце тих бджіл, якби використовуючи базу вже тих бджіл, я додавав туди хмельницький тип. От таким чином я собі це. І він себе зараз хорошо рекомендує вже другий рік і, в принципі, задоволений. Все вірно сказано, треба заселяти в Анаді територію гарною генетикою і поновлювати кров. Ну да, да. Простою мовою кажучи, поновлювати кров. А це зробити складно. Тому що складно зробити це через те, що в нас не вистачає фахівців. У нас страшний кадровий голод. От я не знаю, як там в інших сферах, хоча частково знаю, да? Тобто я не детально знаю проблематику. Ну, в українському бджільництві це катастрофічний голод на сьогоднішній день. Катастрофічний голод, розумієте? І в нас склалася ситуація, що в нас що при владі в бджільництві, тобто там не самі компетентні люди, я говорю про робочу групу з бджільництвом, що про те, як взагалі працює, функціонує українське бджільництво. Мені назвіть мені, будь ласка, один єдиний центр українського бджільництва. От хто назве, блін, той получить шоколадку з медом. Розумієте? От в цьому вся проблема. Ми там в Верховну Раду вносять законопроект щось там по бджільництву, а депутати, блін, такі, це я якось по телебаченню побачив, а депутати такі, типу, в нас немає більш важливих питань, як вирішувати зараз питання бджільництва. Да? А потім на слідуючий тиждень вони морди один одному в Верховній Раді б'ють. Важне питання, морду побити один одному. А прийняти законопроект, щоб пасічнику було легше вирішити це питання з аграріями, то вони, блін, не можуть. Як морди бити один одному, то вони там можуть бити. Або як приймати закони, які прямо впливають негативно на те, як живуть люди, на рівень життя людей. Розумієте? Ну, прийняти закон по бджільництву, щось, або якусь правку внести, чи ще щось. Піпець складно, нема часу, треба там, блін, капець, мільйон років. Розумієте? Оце рівень навіть освіти, або рівень кваліфікації наших депутатів низький на сьогоднішній день. От просто низький. Ти приходиш в сільську раду, я думаю, кожен із вас з цим стикався, хто реєстрував пасіку. Приходиш, а вони не знають, як це робиться. Уявіть, ти приходиш в сільську раду реєструвати свою пасіку, і вони кажуть, а ми не знаємо, як це зробити, а на що воно тобі? А ми не знаємо, як це робиться. А ми не знаємо, як заявку прийняти. А це не в нас робиться, це робиться десь наче. А ти приходиш, ти вже знаєш, що треба робити. А вони навіть не вміють заповнити ту заявку, розумієте? Навіть тобі не можуть дати шаблон тої заявки. Ти приходиш, для них даєш, а вони не можуть прийняти її тобі. Або як ветлікарі, це ж взагалі був капець такий був прикол в Україні. Ветлікарі приходять брати на аналіз розпліт зимою. В грудні місяці
Ветврач прийшов брати аналіз в грудні місяці бджіл розплоду. Ну, не слабий. Тобто ветеринарні лікарі, вони взагалі не знають, що з тими бджолами робити. Розумієш? Їм так котиків і собачок лічити. От і все. І тут, і котики, і собачки просто пожалуватись не можуть. От в чому проблема. Через то, панове, давайте зміцнювати позиції українського бджільництва. В першу чергу це треба зробити тут, а потім все інше, воно вирівнюється. Тому додавайтеся, на «Хочу бути бджолярем». Шукайте посилання в мене в телеграм-каналі, в описі під цим відео є мій телеграм-канал. І «Хочу бути бджолярем» має жити. Це перший крок на шляху новітнього розвитку бджільництва. Тому що, знову ж таки, «Хочу бути бджолярем» – це не якийсь там професор придумав чи ще хтось. Це придумали ми з вами от на такому самому стрімі. Я просто зараз втілюю в життя цю ідею. От і все. І вона буде, ця ідея, супроводжуватися якби постійно моєю присутністю, і ми будемо працювати. Так що, панове, давайте, будемо робити, і в нас все для цього є. Но в нас є часу небагато. В нас є десь приблизно 10 років. І то навіть менше, ніж 10 років. Бо пасічники приблизно мають, кваліфіковані круті пасічники приблизно мають вік зараз там від 50 до 65 років. І вони вмирають, розумієте? От Броварський Валерій Дмитрович. От все, нема людини. А він просто ходячою, блін, бібліотекою по бджільництві був. Розумієте? І в нас у цей період часу залишилось дуже мало для того, щоб ми, молоді, підхопили оцю всю тему і почали нести і набиратися нових знань. Тому давайте будемо щось робити, давайте будемо працювати. А що робити? Я не той блогер, який кажу, давайте щось будемо робити, нам там треба щось будемо робити, ніхто не розуміє, що і в яку сторону йти. Я вам кажу, я хочу запустити флешмоб, давайте пити каву, кава з мене. Скільки вас підтримало? Це реальний інструмент, тому що ви так збільшите рівень споживання меду в своєму оточенні, а в цілому і потім в державі. Давайте це робити. Вам не треба думати, зробіть, пожалуйста, тому що це дасть поштовх. Друге, вам не треба думати, що далі робити. Реєструйтеся на проєкт «Хочу бути бджолярем». Вам не треба думати, що робити. Зробіть просто це. Зайдіть, зареєструйтеся. Ніяких грошей не треба, ніяких ваших паспортних даних. Все, анкетка з там 8 чи скільки питань. Реєструйтесь, давайте, реєструйтеся. Посилання шукайте в телеграмі, у мене в телеграм-каналі Beekeeper of Ukraine, а посилання на телеграм під цим відео. Блін, не прикріпив, не подумав. От зробіть це, ну це робиться дуже просто. Вам вже не треба думати, що робити. От і все. І ми таким чином будемо розвиватися. І далі, я вже знаю, що робити, панове. Я і моя команда вже знаємо, що робити. Нам тільки треба це втілити. Помагайте. А помогти ви можете лайком, репостом, отак на сьогоднішній день склалася ситуація. Лайком, репостом і якимось коментарем, щоб просувався канал. І все, всі будуть знати люди, що треба для того, щоб ми мали якісний контент. От і все. Я буду робити вам якісний контент, і ми будемо піднімати рівень споживання. Заповніть саме головне, щоб ваша праця комусь була важлива на сьогоднішній день. Саме головне, це щоб був попит на ваші продукти. А він буде тільки тоді, коли ви ж його і будете формувати. Якщо цього всього до мене ніхто не розумів, так от я вам це кажу, давайте робити це разом. Перший крок – це пропонувати людям вживати каву з медом. Поки людина не попробує, вона не пойме. А можна оцінити адекватно тільки не менше як по 2 повторах. Тому мінімум 2 рази вона має це спробувати. Кава з медом і чай з медом. Ви маєте мої відео про те, що мед додавати в гарячий чай – це не шкідливо. Воно не так давно було останнє. Якщо кава – це, точніше, якщо мед – це шкідливо, то каву треба заборонити. Якось так відео називається. Там заставочка така з кавою і медом. І беріть. Подивіться це відео і всім розказуйте це, тому що там достовірна інформація західних вчених, індійців, американців, там ще хтось, я не пам'ятаю, хто там входив в ту колегію тоді. Просто стаття з Google Академії міжнародного рівня, яка дослідження, яке в 2019 році проводилося. Розумієте? Тому давайте будемо це все робити і просувати. Вам вже думати не треба, наша команда вже над всім цим подумала. Вам просто треба підтримувати наші ініціативи або критикувати. Одне з двох. У вас є на це повний
доступ. Що хочете, те там пишіть мені в тих коментарях, все одно я нічого не видаляю. Нічого. Ну, тільки коли там вже образливі слова летять в мою сторону, то YouTube сам видаляє. Тому що я там кнопочку нажав, і він сам видаляє. Тому що треба вміти бути тактовним. От і все. От і все. А то там сидять остальні блогери. Там. Я нічого проти не маю. Вони роблять свою роботу. Але вони сидять, і, ну, ціна по 40. Що будемо робити? Нічого не будемо робити. Ну, ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, до кого йти, до кого звертатися, як вступити. Я вам кажу, ціна по 40. Фігня. Треба, щоб ваша праця була затребувана. Окей, піднімаємо попит. Давайте, будемо працювати. Все. Як підняти попит? Безліч варіантів. Ну, давайте будемо бомбити. От і все. Так, читаю ще цих два коментаря і виходжу з ефіра. Так, я б сказав, що в людей залишилося стереотипне уявлення про бджіл. Старенький дідусь 5 глибиків виробляє він мед лише для себе та своїх родичів. Тому дійсно варто стартувати фахівцям і показувати, ставати фахівцям і показувати рівень. Дуже, дуже слушний коментар. Ми над цим і будемо працювати. Далі. Підкажіть, будь ласка, де можна отримати як практичні, так і теоретичні знання з матководства. На сьогоднішній день єдине місце, яке я вам можу порекомендувати по маткарству, чисто по маткарству, це пасіка Папа Віктора Васильовича. В нього є канал, значить, називається він Мед Карпат. Напишіть йому, можливо, він бере зараз практикантів. Я в нього практикувався. Усім на добраніч, доброї ночі. І вам доброї ночі. Так, і Коля Зубрицький, чим краще возити вулики? Прицепом, типу бджоловіз чи маніпулятором, або возиком з палетами. Віться, найкраще це машина типу Газель, Фатон, Ісузу з відкритим кузовом, яка буде в сцепці з головою. Да? Тобто, ну, ви бачили. Тобто, воно буде нероздільно. Воно не буде як якийсь прицеп там, чи ще щось. Туди встановлюється маніпулятор APIS і возиться. Оце саме лучше. Значить, для маніпулятора APIS найбільше підходять палети на два вулика і грузити. Рядами, як хочете, грузити собі, в'яжете, їдете. Така машина не буде, таку машину не буде зупиняти, значить, поліція. І тому що не треба якихось окремих документів на якісь там прицепи і так далі. Це дуже зручно. Вам, і ви зможете тоді сам возити без нікого. Вам не треба будуть якісь люди, які будуть вам там грузити, допомагати, розгружати і так далі. Чому? Тому що ви APIS-ом і нагрузили, і розгрузили собі сам. Ну, звісно, якщо буде високо, то треба дві людини. Але в цілому ви можете це все APIS-ом робити сам. От і все. Фізично це не важко. Ви не будете втомлюватися, у вас спина буде ціла. От і все. Це найкращий варіант. Ну, що я саме взагалі класне бачу? Це там дорожні служби зараз такі машини їздять. Значить, вони з такими фольксвагенами, коротше, там теж такий кузов, значить, довгий такий. Класно, там метрів 5, наверное, що такий кузов. Ну, мінімум десь 4-5 метрів. Туди вулики влізе, о, такого просто. Борти опускаються, піднімаються на всі 4 сторони. Там, точніше, 3. І дуже класно. От така машинка, блін, взагалі. Уют, комфорт. І зручність роботи. Вона нова, вона вам не буде ламатися кожні 200 метрів. І ви будете на ній їздити і працювати, а не буде стояти і будете її постійно ремонтувати. Це дуже важливий момент. Тому, панове, завершую цю пряму трансляцію. Я всім дякую, хто долучився. Доєднуйтесь до проекту «Хочу бути бджолярем», ну і безпосередньо на всі ресурси, які є в мене, в BeekeeperOfUkraine, як наш інстаграм-магазин, який я вже рідко зараз згадую, але чекайте. Підписуйтесь туди, дивіться приклад, як можна реалізовувати продукцію бджільництва. Всім гарного дня, точніше доброї ночі, і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо